Вітаю! Мене звати Ольга. Сьогодні я покажу вам усі можливості Рінгстат смартфон. Це додаток, що збереже близько 5 робочих годин на місяць для кожного співробітника і дозволить підвищити шанси на успішний продаж. Ну що ж, почнемо. Спочатку розглянемо, що ми бачимо на верхній панелі. Додаток можна згорнути, прикріпити у певному боці екрану, праворуч чи ліворуч, закрити. Якщо будуть проблеми з інтернетом чи мікрофоном, повідомлення про це з'являться тут. На нижній панелі є розділи, кожний з яких ми докладно розглянемо пізніше. Це месенджер, історія дзвінків, інтерфейс для дзвінків, в якому ми зараз знаходимося, інформація про клієнтів на сайті, книга контактів. Є три варіанти, як набрати номер. Копіюємо номер і вставляємо. Вводимо цифри на клавіатурі Рінгстат смартфон. Найшвидший варіант. Просто натискаємо на номер, розміщений на будь-якому сайті. Так само можна телефонувати прямо з CRM. Наприклад, з картки контакту, де є номер телефону. Як бачите, Рінгстат смартфон розроблений так, щоб не закривати важливі поля в CRM, якщо додаток закріплений праворуч. При вхідному дзвінку бачимо спливаюче повідомлення про виклик, навіть якщо Рінгстат смартфон згорнутий. Переходимо у додаток і одразу бачимо номер телефону клієнта. При натисканні на плашку розкривається більш розгорнуте меню. Що можна зробити з викликом? Прийняти, відхилити, створити контакт, перевести вхідний виклик на колег, зам'ютити, щоб співбесідник не чув, що каже менеджер, поставити на утримання. Також можна перейти до меню набору номеру, здійснити новий виклик. Якщо натиснути на позначку паузи, клієнт буде чекати на лінії. Також можна перемикатися між двома викликами. При цьому активний виклик ставиться на утримання, а той, на який перемикаємося, стає активним. При бажанні і його можна поставити на утримання. Утримувати одночасно можна до 5 вхідних і вихідних дзвінків. Бувають ситуації, коли слухавку взяв один менеджер, але питання клієнта краще вирішить його колега. Чи потенційний покупець випадково зателефонував у відділ продажів, а йому насправді потрібна, припустимо, бухгалтерія. За допомогою Рінгстат смартфон виклик можна легко і швидко перевести. Для цього є два варіанти – стандартне та м'яке переведення дзвінка. Стандартне буде у нагоді, коли виклик потрібно просто переадресувати на когось іншого, без жодних додаткових дій. Для цього під час вхідного дзвінка натискаємо позначку трубки із стрілкою. Бачимо меню, де в одній з вкладок можна обрати співробітників чи відділ. Також імена чи назви можна ввести в рядок пошуку. За замовчуванням показуються тільки ті, хто зараз в онлайні. За бажанням галочку можна вилучити. Також можна відфільтрувати співробітників за відділами. Після вибору відділу чи колеги натискаємо на три крапки і обираємо «Перевести дзвінок». Буває, що до переведення дзвінка потрібно спочатку поспілкуватися з колегою чи відділом. Наприклад, щоб швидко описати їм запит клієнта чи попередити про якісь важливі нюанси угоди. Для цього натисніть дзвінок біля потрібного колеги і поспілкуйтеся з ним. Клієнт в цей час буде слухати приємну музику. Після цього його можна з'єднати з менеджером. Заходимо у журнал викликів. Він ділиться на дві вкладки – «Мої виклики» та «Пропущені виклики». У моїх викликах зафіксовані дзвінки, що здійснили саме ви. Тут бачимо статус дзвінків, номери телефонів, тривалість розмови і час, коли вона відбулася. Натиснувши на три крапки, бачимо додаткове меню. З нього можна зателефонувати, відправити SMS, подивитися інформацію інсайдер, про це буде далі, чи скопіювати номер. У пропущених викликах відображаються дзвінки, на які менеджери не відповіли,
а потім так і не передзвонили клієнтам. По пропущеним викликам так само бачимо номер клієнта, час, коли зателефонували, можемо набрати клієнта тощо. Але замість тривалості розмови під номером телефону вказана назва схеми переадресації. Пропущені виклики також відображаються у розділі «Мої виклики», якщо дзвінок пропустили саме ви. Такі дзвінки виділяються червоним шрифтом. Успішний виклик має чорний шрифт. Зайдіть в книгу контактів. Тут можна побачити вкладку «Співробітники» та «Відділи». Почнемо з першої. Зверху бачимо панель пошуку, куди можна вводити імена колег. За замовчуванням можна бачити тільки колег онлайн. Але якщо ви хочете бачити взагалі усіх, просто вилучіть галочку. Також можна натиснути на фільтр, щоб обрати співробітників з певних відділів. Тут можна подивитися перелік колег, де у згорнутому вигляді по кожному видно ім'я, прізвище, так як ви їх казали при створенні співробітників у Рінгостат, внутрішній номер колеги. За таким номером клієнт може одразу звернутися до певного менеджера, набравши цей номер в голосовому меню. При натисканні на три крапки можна зателефонувати колезі, подивитися додаткову інформацію по контакту, SIP-аккаунт, телефон, електронна пошта тощо. На другій вкладці бачимо перелік усіх відділів. Натиснувши на три крапки, можна зателефонувати усім співробітникам департаменту. Тепер розглянемо, як спілкуватися з користувачами різних месенджерів в єдиному інтерфейсі. Для цього переходимо у вкладку «Месенджер». Тут можна в одному вікні обробляти повідомлення від клієнтів, що пишуть вам у Telegram, месенджер у Фейсбуці чи у Viber. Ще до переходу у саму вкладку на нижній панелі можна побачити, скільки у вас є звернень у черзі. А зверху можна побачити кількість запросів від клієнтів, що очікують. Також тут можна одразу взяти діалоги в роботу. Тільки що нам написав клієнт. Ось бачимо про це пуш-повідомлення. Тепер натискаємо «Взяти діалог». Тут ми бачимо усі діалоги, що очікують вашої відповіді. По кожному видно останнє повідомлення у діалозі. Якщо біля діалогу червона помітка, значить останнє повідомлення було від клієнта. Іконка месенджера показує, куди написав клієнт. В нашому прикладі це Telegram. Переходимо у діалог з клієнтом. Тут можна відповісти, загрузити попередні діалоги з клієнтом, запитати номер телефону користувача, продивитися інформацію по клієнту з інсайдер, закрити діалог, повернутися у перелік усіх діалогів, що закріплені за менеджером. Статистику по закритим діалогам клієнтів також можна подивитися у звіті Рінгостат, який стосується месенджера. Натиснувши на дату і час розмови, можна почитати кожен діалог. Дані про клієнта можна побачити ще до підняття слухавки. Так ви одразу зорієнтуєтесь, як будувати діалог. Також це дозволить, так би мовити, прочитати думки клієнта, а це підвищить шанси на продаж. Ось нам зателефонував клієнт. Давайте детально роздивимося, що ми вже про нього знаємо. Ім'я, бо користувач вже заведений у CRM, номер телефону, бачимо кнопки переходу в угоду в CRM чи у картку контакту, місце знаходження користувача, тип браузера, операційна система, пристрій, кількість дзвінків за останні 14 днів. Період можна змінювати у налаштуваннях. Остання сторінка сайту, яку відвідав клієнт і скільки часу він на ній провів. Кількість відвідувань сайту. На інших метриках зупинимося докладніше. Джерело. На нашому прикладі це Google. Тобто саме ця система привела нам клієнта, який зателефонував. Також тут може бути, наприклад, Bing чи Facebook. Канал, тобто шлях, який привів до дзвінка. У нашому прикладі користувач прийшов з CPC, тобто з контекстної реклами. Також тут може бути, до прикладу, імейл, органічний пошук тощо. Так ви вже приблизно знаєте, з яким типом вашого контенту стикався потенційний покупець. Група оголошень, якщо користувач прийшов з контекстної реклами. Наприклад, якщо ви бачите, що група оголошень тут акція, то людина навряд чи розраховує на великий чек. Ключове слово, якщо користувач перейшов з контекстної реклами.
Так можна зрозуміти, який запит у покупця. На нашому прикладі бачимо, що людина шукала саме Рінгостат. Так можна зрозуміти, що це теплий лід, адже він вже знайомий з нашим брендом. За рахунок цього менеджер вже розуміє, з чого починати розмову і як далі її будувати. Вгадавши думки користувача таким чином, ви підвищуєте його лояльність, а з нею і шанси закрити угоду. Джерело переходу. Якщо користувач перейшов не з реклами, а з певного сайту, тут буде вказано, з якого саме. Це також може розказати про те, що саме зацікавило користувача. Топ-5 сторінок, які частіше за все відвідував клієнт. Це допоможе краще зрозуміти, чим він цікавився. Наприклад, які саме товари він переглядав багато разів. Перелік усіх сесій за заданий період. Дата, місцезнаходження, пристрій, браузер тощо. Натиснувши на стрілку біля кожної сесії, можна подивитися детальну інформацію по кожній з них. А якщо натиснути на таку позначку, можна перейти у картку конкретного дзвінка в особистому кабінеті Рінгостат. Там буде докладна інформація про виклик. Переходимо у вкладку «Клієнти на сайті». Тут відображаються користувачі, які вже телефонували вам і зараз знаходяться на вашому майданчику. Підкреслюю ще раз, тут ви будете бачити тільки тих, хто вже звертався до вас телефоном. Якщо відвідувач вам ще не телефонував і зараз знаходиться на сайті, тут ви його не побачите. По кожному користувачу видно номер телефону, сторінка, на якій знаходиться клієнт, скільки часу відвідувач вже знаходиться на сайті. Натиснувши три крапки, можна зателефонувати користувачу, відправити смс, подивитися інформацію інсайдер, як ми показували вище, скопіювати номер. Додаткові налаштування Рінгостат смартфон відкриваються за кліком на лівий верхній кут. Роздивимося кожний з них. Верхня частина відповідає за доступність вашого акаунту. Можна обрати такі варіанти. Онлайн, не турбувати протягом години, не турбувати весь день, тобто менеджер буде доступний на наступний день. Не турбувати. Далі розглянемо налаштування додатку. Ви можете вилучити галочку «Завжди поверх», так додаток буде показуватися на другому плані при використанні інших додатків. А тут доступні різні мови інтерфейсу. Ви можете змінювати сповіщення і звуки. У налаштуваннях рінгтону можна залишити звук за замовчуванням чи загрузити власне аудіо. Задати гучність. У налаштуваннях сповіщень за бажанням можна вимкнути пуш-сповіщення для месенджеру. У наступному розділі ви можете змінювати налаштування «Інсайдер». Тут можна коригувати період у днях, за який відображається інформація про сесії та дзвінки користувача, кількість сесій, які можна подивитися за заданий період. Також можна обрати, чи буде показуватися секція «Summary» по користувачу, тобто зведена інформація, усі сесії за заданий період та 5 сторінок, які найчастіше відвідував певний користувач за обраний період. У налаштуванні історії викликів можна змінювати кількість днів, за які будуть відображатися дані, максимальну кількість дзвінків, що будуть відображатися за обраний період. У налаштуваннях телефонії є можливість відхиляти вхідні виклики, коли менеджер вже з кимось розмовляє, чи додати кастомний стан сервер. Що це таке і навіщо він потрібен, можна спитати у техпідтримки. До речі, про техпідтримку. З налаштувань можна прийти в особистий кабінет, де зможете написати нашим технічним спеціалістам у чат. І наостанок, в розділі про додаток можна прочитати коротку довідку та ознайомитися з умовами використання. На цьому все. Переконані, що вам сподобається Рінгостат смартфон. Адже цей продукт спеціально розроблений для того, щоб сейлзи обробляли якомога більше лідів, і це було максимально зручно.